Знову ризик заради фото і знову на залізничній станції «Східна». 21-річний одесит, намагаючись зробити селфі на даху залізничної цистерни, зазнав потужного удару струмом. Після цього уражений електрикою чоловік впав на землю з висоти 4 метрів. Очевидцями інциденту стали підлітки, які в цей момент йшли надземним переходом через залізничний шлях. Он залез по ходу на вагон, парень, и его ударило током, была искра огромный взрыв, и он упал, ну люди бегут помогать, он валяется, не может встать. Медикам довелося на ношах переносити пораненого кілька сотень метрів, адже дістатися місця інциденту швидка не змогла. За життя постраждалого наразі борються одеські лікарі, потерпілий перебуває у важкому стані.